Цього року на Чернігівщині зареєстровано більше 2000 випадків насилля у сім'ї. Це на 450 менше, ніж торік. При цьому 92% – це звернення від жінок. В області триває акція «16 днів проти насильства». Організатори збирають семінари та роблять флешмоби. Так намагаються привернути увагу громадськості до проблеми. Ця проблема небезпечна ще й тим, що від неї страждають діти, страждають не лише від насильства стосовно себе, а й спостерігаючи за насильством у своїй сім'ї, у майбутньому переносять цей негативний досвід у власне життя. Взято на облік 39 сімей, під супровід 26 сімей. Ще восени в Україні створили міжфракційне депутатське об'єднання «Рівні можливості», до якого увійшли 26 жінок-депутатів. Боротьба з домашнім насильством та захист прав жінок і дітей – це їхній пріоритет. Ратифікація Україною Стамбульської конвенції – цьому запорука. Ми фактично визнаємо прийняттям цього документу ратифікацію на законодавчому рівні. Але ж коли країна долучається на державному рівні до ратифікації такого документу, значить, відповідно, необхідно створювати механізм подолання насильства. На сьогоднішній день велика кількість дітей з особливими потребами страждає від насилля у сім'ї. За словами Регіни Гусак, вони частіше за все мають лише матір, яка намагається уникати дитини. Ще два таких же навчальних заклади, як наш, ми є учасниками апробації методики виховання саме з теми статевого виховання дітей, людей з інтелектуальними порушеннями. Тому що, зважаючи на свою таку, якщо брати психологічний термін, Тетяна, таку відомість, да, цих дітей, невміння сказати «ні», вони теж є групою ризику. 6 грудня парламент ввів кримінальну відповідальність за домашнє насильство. Щоправда, закон набуде чинності через рік після того, як його підпише президент.